Вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про те, як помол міняє смак. Ми будемо тестувати на Юра E8. Чому? Тому що на цій машинці зароблено все за нас. Тобто всі налаштування, по суті, предзмачування, тобто, якщо воно можна так назвати, тут ПЕП-система. Система покращення смаку кави діє за нас, вона активується власним чином, кавомолка підстраюється під помол, то і спробуємо. Наразі в нас кава буде 80/20 моя. Давайте її ближче. Вона виглядає ніяких див, мейнстрім, Бразилія Моджана і 20% робусти, світле посмаження. Зерне рівномірна, але це нічого не значить. Для недорогої кави рівномірність зерна просто так для інформації. Тож, засипаємо її. Звісно, вона сюди вже засипана, але додамо і цю порцію. І будемо готувати. Машинка нагріта, беремо стаканчик і вперед. Еспресо 45 мл, температура наче нормальна. В налаштуваннях, звісно, кавомашини, що в нас ще міцність максимальна. І, як я і казав, кавомашина за нас сама додумає висоту таблетки. З цікавого, це модель є бюджетної в лінійці Юра. Варто розуміти, що топ-моделі, як тут Nivona 1030 в лінійці. Телефонний дзвінок, як завжди, збив відос, то таке. Отак приготувала кавку. Це в нас, давайте перейдемо до помолу. Він чуть не максимально крупний, але я його підналаштовував, звісно, як на вживаній кавомашини, під свої смаки. Кава виглядає прикольно, можна її смакувати. Звісно, ми будемо робити перехідні налаштування, тобто перехідну чашечку. Бо коли ви міняєте помола, 100% якась порція буде змішуватись помолів, то майте це на увазі. Я зараз на 2 кліка менше поставлю. Бачите, а потім поставимо мінімум. Поки ця перехідна чашечка готується, ми потестуємо нашу вже готову. Що ми маємо? Бархатну кремову кавку з відтінком лісового горіха і якогось шоколада. То смак такий простенький, скажімо так, він не захоплює. А якщо ви хочете попити просто легку каву, оце на тому майже крупному, максимально крупному помолі, і в нас і було. Все, це ми виявили для себе. Тепер отой змішаний помол тепер вже повністю в кавомолці і готуємо вже еспресо на цих налаштуваннях. Вже можемо і ближче подивитись. Насолодитися красою еспресо з підсвіточкою, тонкими насиченими струйками. Давайте, спойлерить, не спойлерить, я не знаю, але мені здається, що можливо якраз середнє налаштування і буде максимально правильним. Давайте тут зупинимо на 40 мл, мені здається, це більш правильне налаштування. Є, тестуємо. Так, друга наша спроба. Чи кардинально щось змінилось? В сторону гіркоти так точно. Дивіться, нам по моїм відчуттям на цих налаштуваннях ми отримали більш гіркий, більш насичений напій. Лісовий горіх став ще більш настирним, скажімо так. Кислинка не з'явилась. То зменшення помола нам дозволило з кави витиснути більше гіркоти. Цікаво. Що ми? Робимо помол мінімальним. І подивимося. Натискаю еспресо. І в цей момент ставлю мінімальний помол. І в нас буде оця перехідна чашечка, яку ми теж знищимо. А вже фіналочка. Спробуємо, що у нас вийде по смаку на цьому мінімальному помолі. Починаємо наше готуваннячко. У нас була невелика рекламна пауза. І що хотів ще, спробуємо американо на мінімальному помолі. Тобто я пробував американо на крупному помолі, не американо, а лунго, чесно кажучи. І воно, мені здається, потребує більшої міцності. То подивимося. Мінімальний помол і напій лунго, як з ним справиться ця машина. Нагадаю, на лунго нема ПЕП-системи. Це теж буде відповіддю, як ПЕП-система нам допомагає відчути смак кави. Наше зерна скінчилось. Повторимо досвід. Так. Тепер вже, щоб повна кавомолочка була, нам не треба втрачати смак, нам треба максимальна правдивість наших результатів. Так,
Іде готуваннячко, мінімальний помол, нагадаю, пеп-система, еспресо, напій. Теж на 40 мл зупинимося. Десь то там. О! О! О-о-о! Одразу з'явилась кислинка, і гірчинка стала меншою. І зверніть увагу, я змінив об'єм. Тут навіть 35 мл було. Тобто таке зменшення об'єму дозволяє нам розкрити фруктові відтінки кави. Тобто дорогої арабіки, якщо ви її купуєте. От. Цю каву мені приємніше пити, це ближче до класичного еспресо, де є і кислинка, і гірчинка. Ну і як на мене, цей смак максимально приємний. Але якщо ви полюбляєте еспресо, міцне, класичне, з багатим смаком. Якщо ви полюбляєте бархатну каву, вам достатньо і крупного помолу. То зменшення помолу дозволяє розкрити смак арабіки. У нас поки отакий вивід. Так, пробуємо просто кофі. Так, кофі, міцність максимальна. І насправді ми зараз і, от дивіться, об'єм 120, ну це too much 100%, ну ми поставимо хоча б 80. Ні, давайте 60 навіть поставимо. Бо головне запитання робота пеп-системи, а не об'єм. Звісно, об'єм великий погасить нам всі смаки, і кава буде більш простенькою, більш розпливчатою. Но нам не про то. Так, 60 мл. То, в принципі, це такий середній об'єм, це більше, ніж то еспресо, що ми пили, але менше, ніж пропонувала кавоварня. Так, тестуємо. Ну що сказати, тут не відчувається смаку арабіки, це просто гіркий напій, кавовий, смак 100% кавовий, тобто така кавова гіркота, але тут не розбираються ці відтінки. От, то як ти не крути, без пеп-системи ви смак дорогої арабіки навряд чи зможете для себе проявити. То от так. Який вивід? Напій, який кофі або лунго, це просто класична кава, просто кава без ніякого відтінку, присмаку, нічого. Тобто навіть якщо в каві є якісь там суперові природні смаки. От. А зменшення помолу, пеп-система, еспресо і невеликий об'єм води дозволяє розкрити смак арабіки. Тобто, якщо ви купуєте щось дороге, користуйтесь цими трьома налаштуваннями, все це діє, все це допомагає, і ви відчуєте тонкі відтіночки. 100%. Тож так, дякую за увагу, до побачення.